метеорологічна станція, або її ще можна назвати станція погоди. Оця штучка-анемометр, яка показує силу вітру. О, а вітру немає. Але ні, дерево вон труситься. Хто знає? Компас і флюгер. Зараз він показує туди, а якщо я його покручу, то він туди особливо не повертається. Ще у нас є компас, в якого не всі вдома, тому що взагалі-то південь з іншого боку. Ось збирач дощу і вимірювач дощу. Так, в нас тут досі не пішов дощик. Ще я думаю, що було б добре, якби могли додати позначки на цьому. Що не треба було йти шукати лінійку, яку твоя маленька сестра схопила і з'їла. Буде показувати, скільки конкретно мілілітрів опадів. Термометр, який показує, що у нас зараз 35 градусів Цельсію. В нас є гідрометр, який показує, що вологість 65%. Я думаю, що було б добре додати гідрометр конкретно до цієї станції, щоб він проходив з нею. Бо це справді велика частина визначання погоди. І ще щодо тераріуму. Мої насіненьки чомусь вирішили, що вони не хочуть проростати. У нас є така пляшечка. Вона не була вироблена в Україні. Отже, немає парочки. Треба, щоб горлечко було трохи більше, щоб вмістити пляшку. Було б добре, якби могли якось зробити горлечко, яке всі пляшки вміщає. Але мені сподобалось в цій метеорологічній станції, що її досить легко скласти, тому що елементи досить прості. То давай з метероліком зараз будемо визначати погоду. І котра година годиннику? Четверта. 35 градусів Цельсію. Я не жартую. Опадів сьогодні не було. Кількість опадів – ноль. Сила вітру, я раніше подивилась на погоді, каже 33 кілометри за годину. Не знаю, може... Ну, дерева справді рухаються. Напрямок вітру був південний схід. Добре, вологість у нас 60%. А погода, хмарність, сонячна. Немає хмарок. Тож ми зрозуміли, що метеоролік може частково визначати погоду, але в усіх може бути деякі технічні шоколадки. І усі можуть переплутати де північ, де південь. Це вірно. І також ми зрозуміли, що якщо ви хочете зробити сюди тераріум, то треба, щоб у вас була українська пляшка. І також треба, щоб у вашій країні випадали опади більше, ніж 5 разів на рік, щоб ці рослинки могли по-нормальному вирости, а не просто вирішили, що вони не будуть виростати, як мені. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, робіть лайки і так далі.